Канадець майже рік приховував від родини виграш у лотерею. Торік у жовтні виходець з В'єтнаму Бон Труонг зірвав джекпот у 60 мільйонів доларів. Він розповів дружині, що виграв, утім не уточнив скільки. Його троє дітей теж гадки не мали, що їхній тато мільйонер. Сам переможець каже, весь цей час перетравлював новину. Він купує лотерейні квитки щотижня, вже понад 30 років поспіль, щоразу ставить на ті самі номери. Свій виграш витратить на виплату іпотеки та відпустку з родиною.